Дорогі друзі, церква Бога нашого Ісуса Христа, слава Йому. Досягу міста помог, ми маємо общення, зібрались. І желаю, щоб це час в нас пройшло во славу Божию і для утішення, укріплення душ наших, щоб ми оказались вірні, завжди дати відчіт, коли нам требується, а ми должны быть готовы в любое время. Поэтому да благословит Господь ваши сердца, чтобы мы, слыша Слово Его, могли укрепляться в вере, в правде, истине Божией, чтобы мы обогащались Духом Святым. И в этот час, перед началом нашего служения, мы будем молиться. И я прочту из Послание Ефесянам 3:16, 3:14, 16, 17, такие слова, такие стихи, которые Павел оставил для Ефесян, а в настоящее время для нас. Пусть Господь благословит, чтобы мы и на протяжении всего собрания, слыша Его Слово, могли глубоко заронить в сердце и не так, чтобы запечатать и забыть, а так, чтобы оно воспроизводилось в действии уже сейчас, в настоящее время. Пусть Божья рука будет с нами. Итак, Павел пишет: «Для сего преклоняю колени мои пред Отцом Господа нашего Иисуса Христа, от Которого именуется всякое Отечество на небесах и на земле, да даст вам по богатству славы Своей крепко утвердиться Духом Его во внутреннем человеке, верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина, и высота, и уразуметь превосходящее разумение любовь Христову, дабы вам исполниться всею полнотою Божию. А тому, кто действующую в нас силою может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем. Тому слава в Церкви во Христе Иисусе и во все роды от века и до века. Аминь». Станем на наши ноги и помолимся. Prezilo čujete sa prevesalo duriverici ljubi pa uriflaj da ti durevedeš harabata uligraj te jicas hana guru turebra ajterit Господи Бог наш во имя Иисуса Христа арифау дикосейс халилуя тебе ревдиграй талури Господи, ты сила наша, ты крепость наша, ты защита наша, мы к тебе вопьем и просим благодати твоего, твоего присутствия, дабы утешение от тебя пришло, от Святого Духа. Наполняй нас радостью, наполняй нас страхом твоим, наполняй нас верою живою твоей и любовью твоя, да преизобилует в сердцах наших для славы твоей. О, взгляди, Господь, сердца наши ныне Духом Святым, и в этом собрании повейте их имением на сердца наши, дай нам узреть Тебя и волю Твою. Благословен Господь, благословенно имя Твое, мы величаем Тебя, мы прославляем Тебя, что любишь Ты нас, слава Тебе, что до сего места помог, даровал нам милость и это собрание, Господи, дабы провести во славу Твою, Боже, и в укрепление душ наших мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Руководи Ты сам, управ каждым, Господь, всех и служащих, Боже милосердный, и слушающих, всех участников, все, все это да будет во славу Твою и для славы Твоей во все дни жизни наши. Боже, пусть души наши подкрепляются и укрепляются истиной Твоею, Духом Святым, чтобы нам возрастать, Господи, в Тебя, мужа полного возраста. Да святится имя Твое в этот час в сердцах наших Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Перед початком нашего богослужения будем співати молитвенный псалом. У молитві схиляюсь на коліна в тиші.
молитви схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я чекаю. Слава нашому Господу. Слава Богу. Маючи добрий час, приємний час, де мир і спокій є в краї нашому, і ми можемо так вільно збиратися в домі Господньому. Я сьогодні, так розмішляючи про те, який ми час живемо, мирний час, і стільки чуючи, є ті країни, які переходять труднощі християни, де є гоніння, а ми сьогодні так вільно робимо на своїх роботах і приїжджаємо сюди в дні молитви, щоб почути Слово Господнє. І нехай завжди від наших уст лється Богу подяка за те, що ми маємо такий добрий ще час в цій країні, де ми проживаємо. Слава нашому Господу! Я читаю два місця із Слова Божого, і ми будемо коротенько порозмішляємо над тим Словом і будемо йти до молитви, просячи Божого благословіння надалі на це служіння. Євангеліє від Луки, 5 розділ, із 1 вірша. «Однажды, когда народ теснился к нему, чтобы слышать Слово Божие, а он стоял у озера Генесарецкого, увидев он две лодки, стоящие на озере, а рыболовы, выйдя из них, вымывали сети. Войдя в одну лодку, которая была Симонова, он просил его отплыть несколько от берега и, сев, учил народ». Из лодки. Когда же перестал учить, сказал Симону, «Отплыви на глубину и закиньте сети свои для лова». Симон сказал ему в ответ, «Наставник, мы трудились всю ночь и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть». Сделав это, они поймали великое множество рыбы, и даже сеть у них прорывалась. И дали знак товарищам, находящимся на другой лодке, чтобы пришли помочь им. И пришли и наполнили обе лодки так, что они начинали тонуть.
увидев это, Симон Петр припал к коленям Иисуса и сказал: «Выйди от меня, Господи, потому что я человек грешный». Ибо ужас объял его и всех бывших с ним от этого лова рыб, и мы пойманных. И Евангелие від Матвія, 8 розділ, читаємо із 5 віршика і ниже слова. «Когда же вошел Иисус в Капернаум, к нему подошел сотник и просил его: „Господи, слуга мой лежит дома в расслаблении и жестоко страдает“. Иисус говорит ему: „Я приду и исцелю его“. Сотник же, отвечая, сказал: „Господи, я не достоин, чтобы ты вошел под кров мою, но скажи только слово, и выздоровеет слуга мой. Ибо я и подвластный человек, но имею у себя подчинение воинов. Говорю одному: пойди, и идет, и другому: приди, и приходит, и слуге моему: сделай то, и делает“. Услышав сие, Иисус удивился и сказал идущим за ним: „Истину говорю вам, и в Израиле я не нашел такой веры“. До цього місця. Дуже нам відоме місце і Слово Боже про те, коли Ісус, будучи на цій землі, і ці події говоряться про те, які чудеса Господь являв, коли Він був на цій землі. І ми читаємо, що коли Ісус, будучи на цій землі, то багато людей йшло за Ним, багато людей оточило Його. Де Він йшов, то люди йшли за Ним. І багато людей приносили хворих, кривих, сліпих, чули, що Він ісцеляє хворих, і наближалися до Нього. І багато, можливо, було тих, які хотіли тільки почути те слово, яке Він скаже для них, щоб їм мати те життя надалі йти, мати ту віру надалі йти за Ним. І ми бачимо цей приклад також, коли Він був на озері Генесарецькому, і Він сів на цю лодку і навчав людей. І коли написано, Він кінчив учити народ, то Він сказав Симону: «Отпливи на глиб і закинь сіть для лова риби». І ми бачимо, Симон каже: «Я, наставнику, всю ніч трудилися ми, і не було нічого, не було успіху». Ну, дорогі брати і сестри, Симон сказав: «Ну, якщо ти сказав по слову твоєму, то я закину сеть». Дорогі брати і сестри, звернімо увагу на те, що я хотів би звернути увагу на те місце, ці слова в кінці цього вірша: «Ну, по слову твоєму закину сеть». Дорогі брати і сестри, Симон, який трудився всю ніч, не було ніякого успіху. І ось Ісус каже: «Закинь сітку». Здається, можливо, вже Симон думав: немає там нічого, всю ніч я протрудився. Але, маючи ту віру, що якщо це Господь сказав, то там, можливо, щось може бути. Ми, дорогі брати і сестри, бачимо, який успіх був. Коли він закинув ту сітку, то навіть ті сіті поривалися, вони потрібно було кликати других товаришів, які були рядом на поміч. Дорогі брати і сестри, ось де результат. Він виконав слово, яке сказав Господь. Дорогі брати і сестри, якщо буде виконуватися слово Господнє, те, що Господь скаже, якщо ми будемо вірити в те, то тоді буде благословіння, тоді буде успіх і в нашому житті. Друге місце, яке я читав, це про те, коли Ісус війшов в Капернаум і зустрів його один сотник. І, можливо, не раз і не два він також чув, що є той на землі, який зціляє хворих, є той, який відкриває очі сліпим, є той, який воскрешає мертвих. І почувши, що він є в Капернаумі, він зустрівся з ним і каже: «Господи, слуга мій є хворий». Він дуже тяжко страждає. Ісус каже йому в ответ: «Я прийду і зцілю його». Здається, все, можна повірити, що слуга мій буде здоровий. Прийде Ісус, той, який може ісцілити. Але в цього сотника була віра ще крепша, ніж те. Знаючи, що він може прийти до його дому, але він каже: «Господи, я не достойний, що ти війшов під кров мого дому, але скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровий». Дорогі брати і сестри, той сотник повірив, що якщо Господь скаже своє слово, то його слуга буде здоровий. І ми бачимо, яка була відповідь.
Господь сказав, по вірі твоїй іди. Дорогі брати і сестри, Ісус слуга, він став здоровим. Дорогі брати і сестри, як ми в наші дні, як ми довіряємо слову Господа. Не раз і не два до нас Господь говорить. І я згадав сьогодні, коли я готувався до проповіді, то через Духа Святого навіть Бог скаже, що Слово Боже, воно є потоптане. Як це є жалко і жаль те в наші дні. Я це найперше до мене говорю, до всіх нас. Як важливо нам бути виконавцями Слова Божого, книги Біблії і те, що Господь у нас говорить, або до нас часто говорить, через проповіді, через братів, які стоять на цьому місці, через спів, через пророче слово, як я вже казав. І, дорогі брати і сестри, чи ми віримо в те, що Господь говорить? Чи ми виконуємо те, що Господь говорить? Мужі Божі, які ті брати і сестри, які були з Ісусом Христом, ми читаємо ті приклади, які вони виконали слово, яке говорив Господь, то там був успіх. Друге місце, також подібна подія, після воскресіння Ісуса Христа, коли учні всю ніч протрудилися на морі, не було ніякого успіху. Можливо, розчарований, на ранок втомлений. Дорогі брати і сестри, на той берег прийшов Ісус Христос. І Він там сказав своє слово. Слава Йому! Дорогі брати і сестри, Він сказав, діточки, чи є у вас щось поїсти? Чи є у вас якась пожива? І відповідь, кажуть, немає. Дорогі брати і сестри, Він сказав своє слово, закиньте сітки по праву вашу сторону. І коли вони це зробили, знову повна сітка риби. Знову благословіння, всю ніч протрудилися, немає нічого. Петро сказав, я знову йду ловити рибу, брати пішли за ними. І не було успіху. Но коли Господь сказав своє слово, ось де був результат, ось де успіх. Дорогі брати і сестри, звернімо увагу, нехай нам Господь допоможе. Написано в Слові Божому, що блажені ті, які не тільки слухають Слово Боже, але ті, які виконують те, що Господнє Слово говорить. Ми також читаємо про Ілію, коли Ілія сказав для Господа, іди в Сарепту Сидонську, і там я повелю одній жінці, вдові, щоб кормила тебе. Звідси, почувши Ілія таке слово, я прийнявся до себе, думаю, Господи, як так? Коли, можливо, і вдова та нуждається в помочі, а я піду, і вона мені буде давати їсти. Можливо, вона сама нуждається в тому кусочку хліба, тієї води. Але він, почувши слово Господнє, він пішов. Він знав, що це говорить до нього Господь. І написано, коли він війшов в Сарепту, там при воротах він зустрів ту жінку, яка брала тих оберемок дров. І він сказав для неї, візьми для мене кувшин води. І вона, виконуючи те слово, яке сказав Божий чоловік, вона пішла, але Ілія вслід за нею кричить, каже, і подай мені кусок хліба. Але ми читаємо, що ця жінка каже, жив Господь Бог твой, у мене нічого нет печеного, а тільки є горсть муки в катки і немного масла в кувшині. І от я наберу полена два дров і пойду і приготовлю це для себе і для сина моєго, сидім ето і умрем. Ця жінка, не маючи ніякої надії, думає, ось це все останнє, що в мене є. Але ось і чоловік ще один просить, щоб йому подати. Але Ілія каже, іди перш зроби для мене, а потім зробиш для сина і для тебе і для сина твого. Бо так говорить Господь, мука в катки не істощиться, і масло в кушині не убуде до того дня, когда Господь пошлет дощ на землю. І написано, то та жінка зробила так, як сказав Ілія. Дорогі брати і сестри, і написано в 16-му віршику, що мука в катки не істощалась, і масло в кушині не убивало по слову Господа, який он ізрок через Ілію. Дорогі брати і сестри, ця жінка виконала слово, яке сказав Ілія, Божий чоловік. Те, що сказав Бог для Ілії, він передав для тієї жінки, і та жінка виконала. І ми бачимо, було благословіння, що мука в катки не істощалась, вода була, дорогі брати і сестри. Можливо, та жінка думала, що все, і ми помремо, але вона поступила так, як сказав Господь. Дорогі брати і сестри, важливо в нашому житті, якщо ми, дорогі брати і сестри, будемо поступати так, як учить наше Слово Боже. Не раз, не два Господь говорить до нас, що Він хоче нас благословляти, але, можливо, це залежить від нас,
як ми поступаємо. Дорогі брати і сестри, якщо це, Господь говорить, що Він нас хоче благословляти, то давайте ми повіримо Його Слову. Нехай Він зіллє той дощ благодаті на нас в цей вечір. Ава, Отче. Дорогі брати і сестри, нехай Його Слово, воно полється в цьому служінні. Нехай сам Дух Святий візьме уділ братів, які будуть говорити Слово. І нехай нам Господь допоможе в нашому житті, щоб ми виконували Слово Боже і довіряли в те, що нам Слово Боже учить, що для нас говориться, з цього місця, що говориться через Духа Святого, через псалми. Нехай нам Господь допоможе бути виконавцями Слова Господнього і довіряти завжди Ньому те Слово, що говорить для нас Господь. Тоді буде успіх, тоді буде благословіння. Ну, якщо ми будемо слухатися других голосів, якщо ми будемо слухати голосів когось, кого ми думаємо, ось той чоловік правильно скаже, можливо, буде тоді потєра, тоді не буде успіху. Дорогі брати і сестри, якщо Господь сказав, то давайте ми будемо йти за Господнім Словом, а нехай Господу буде слава. Ці короткі слова, ми, схиляючи наші коліна, будемо просити Божого благословення це служіння. Амінь. Господи Боже наш, Ава Отче, Слава тобі, Ісус, алілуя, тобі, фарала маналау, Ава Отче, Дух Святий, сирене маналау, Господи, пішли твій дощ благодаті, Ава Отче, маналау, Отче, ти Ізраїлю, благословай, Господи Боже наш, перед Твоїм святим лицем ми цей час, схиляючи свої коліна, перш до всього, Господь, виривається Тобі подяка за те, що Ти до цього часу нас зберіг. Слава Тобі! Слава Тобі, що Ти зібрав нас в домі Твоєму, не десь інше, а у них Твоїх. Слава Тобі, Ісус! Алілуя! Алілуя Тобі! Слава Тобі! Господи Боже наш, ми молимо Тебе благословити нас на цей вечір. Нехай сила Святого Духа перебуває з нами. Боже, благослови всіх братів, які виграють своє слово. Благослови, Господь, візьми воділ братів, візьми уста, Господь. Нехай, Господь, політься те слово, яке, Господь, потрібне для нас в цей останній час.
Поможити нам, Боже, благослови хори, які будуть співати всі пісні, молитви, вірші, всі, хто будуть участвувати, Боже, ми видаємо цю програму в Твої руки, Господь, Ти візьми в уділ, нехай Твоє помазання буде, благослови. Ми, Боже, просимо, благослови кожного, хто прийшов на ці місця, хто ж, можливо, прийшов і стомлений, хто має нужди, Господь, почуй такі молитви, я ви Твою милість, Господь, цей час, і поможи нам, нашому житті, Господи, завжди довіряти Слову Твоєму і бути виконавцем Його, Господи. А нехай Тобі за все буде слава, честь і подяка, Бог Отець, Син і Дух Святий на віки вічні. Амінь. Yeah.
Ты видишь, что кто-то страдает, чья-то печаль затуманила взгляд. Пусть наше сердце себя проверяет. В этом, быть может, я виноват. Часто горячим желанием пылая, сердце чужих и далеких обнять. Можем мы сами, того не желая, близких, любимых, родных огорчать. То невниманием, то взором суровым, или какой-нибудь шуткой своей, или каким необдуманным словом можем мы ранить любимых друзей. После, как грустно все это бывает, нашу вину сознавая вполне, видеть, как сердце родное страдает, мы остаемся страдать в стороне. Мы бы и рады, но нам несравненно легче на гору крутую зайти, чем подойти и промовить смиренно это короткое слово «прости». Сколько от этого боли ненужной терпим мы в жизни, терзая себя, вместо того, чтобы мирно и дружно жить нам всем сердцем, друг друга любя. Вместо того, чтобы единой дорогой, дружной семьёю к отчизне шагать, в мире без нас обижающих много, дай же нам, Боже, всех силы прощать, жить, чтобы радовать ближних, жить, чтоб скорбящим улыбки дарить. В этом холодном, неласковом мире большего счастья не может и быть. Аминь. Даже руки друзей, но обид не тая, нужно все принимать и участью Христа все с любовью прощать. А небо все слышит, небо все знает, каждый твой шаг отмечает. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие путями. Будет время, поймем, почему добрый Бог допустил испытать в жизни столько тревог. А пока твердо верь, все во благо тебе, и без страха шагай по дороге судьбе. А небо все слышит, небо все знает, каждый твой шаг на земле отмечает. Радость и боль причинен нами, небо вернет нам возмездие путями. Радость и боль, причиненную нами, небо вернет нам возмездие.
можно добрыми быть, не смотри на людей, а учись у Христа, и пусть радость несет всем твоя доброта. А небо все слышит, небо все знает, каждый твой шаг на земле отмечает. Радость и боль причиненную нами небо вернет нам возмездие путями. Радость и боль причиненную нами небо вернет нам возмездие путями. Життя твоє, мов море, захвилює. Коли погасне ясне сонце й зорі, молись тоді, і Бог тебе почує. Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій в серцю втомленому мати. Молись йому, розвіться тривога, і серце буде в радості співати. Музика.
щоб спокій в серцю втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серцем буде в радості співати. Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій в серцю втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати. Це одна дорога, щоб спокій в серці втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати. Брати і сестри, за цю чудову можливість, яку дав нам Господь сьогоднішній день, цей буденний день, ми могли в такій спокійній, прекрасній обстановці прийти в дом молитви, повному миру, повному благополуччі. Давайте всі разом від щирого серця скажемо слава нашому Богу. Слава. Сидячи на своєму місці, коли брат передо мною говорив: Коля, ви знаєте, я знав, що я буду говорити після нього, і я пильно слідкував, як коли він виражав бажання, що Бог благословив дальніших проповідників, які будуть говорити. Також він це зауважив у молитві. І я так сам собі подумав, о, якби є ми дійсно, я і кожен із нас, наскільки переживали, наскільки пильнували, що Бог благословив служіння, чи то співу, чи проповіді, незалежності, чи ми участвуємо, чи ні, то наскільки наші би служіння були б більше благословені, і більше Бог би давав сили і дерзновіння для проповідників, чи для хористів, чи для тих, хто розказує вірші, щоб послужити для Бога. Я хочу прочитати перше місце із Слова Божого, яке записане в Псалмі 121-й Псалом, це перший стішок. «Возрадувався я, коли сказали мені, пойдем в дом Господень». Я розумію, що це місце кожен з нас може цитувати на пам'ять. І коли останні рази я прочитував це місце, чомусь я зупинився на цьому місці і почав роздумувати сам за себе. Я зрозумів, що це чудова можливість провірити самого себе. Наскільки дійсно я радію, коли приходить момент, щоб піти додому Божого. Чомусь ми розуміємо, що день недільний – це більш таке святкове служіння, і ми з більшою радістю, з більшим дерзновінням йдемо додому Божого. Але не тільки в цьому заключається в Дні недільному. Коли приходить день буденний, в нашій ситуації це середа, п'ятниця, наскільки я почав себе перевіряти, наскільки я самого ранку радію, що сьогодні вечором буде можливість йти в дом молитви, наскільки я рівную, наскільки я молюся за те, щоб Бог благословив проповідників і служіння взагалі. І я думаю, що це чудова можливість для кожного із нас провірити, наскільки ми радіємо дійсно, коли ми йдемо в Дом Божий. Але не все заключається тільки в служінні, коли ми йдемо. Це я так для себе зробив висновок і далі в своїх роздумах продовжував провіряти самого себе. Коли ми йдемо чи на співанку, чи на сигравку, чи на любу репетицію, чи навіть попрацювати в Дом Господній фізично, наскільки ми, я би сказав, маємо від того насолоду, наскільки ми відчуваємо радість в тому. Добре, коли ми йдемо на ці справи із радістю, і тоді в такому випадку ми служимо благословенням. Благословенням для один для одного, чи благословенням якійсь справі. Якщо ми участвуємо в чомусь, ми будемо працювати на созидання і благословенням. Також я зауважив в цьому ще місці Слова Божого, що воно, і як Давид говорив, возрадувався, коли мені сказали, додому, підемо додому Божого, воно також і відноситься, коли ми і фізично можемо попрацювати в домі Божому, і матеріально. Давид, коли
в нього була можливість для того, щоб поговорити з пророком Нафаном. Він сказав Нафану такі слова, що він має бажання построїти дом Божий для Бога. Але я зачитаю це місце. Це записано в 2 цар 7 голові з 3 стіжка. І сказав Нафан царю: «Все, що у тебе на серці, іди ділай, ібо Господь з тобою». Ну, в ту ніч було слово Господнє Нафану: «Пойди, скажи рабу Давиду, так говорить Господь, ти ли построїш мені дом для моєго обітання?» І далі там він виражає, що ти не зможеш построїти твій син, але Бог дає обітницю, що милості своєї я не відніму від тебе. І Давид тим не опечалився. Казалось би, міг опустити руки, сказати: ну, раз не я, значить, хто буде строїти, хай та заботиться. Але Давид прилагав всі зусилля, він з ревністю жертвував, він собирав, заготовляв все. І це добрий приклад для нас, що ми так само можемо трудитися, чи ми будемо цим користуватися, чи ні. Може, діти наші, може, хтось інший. Я не маю в виду тільки стройку молитвенного дому, взагалі всяку працю в Домі Божому. Ви знаєте, спілкуючись на роботі з деякими братами, і воно конкретно і так чітко зрозуміло, хто має цю насолоду, хто має цю радість. Вони зараз строять молитвенний дім, і чітко видно, хто має насолоду, хто має радість від того, що можна пожертвувати, що можна піти попрацювати. Вони говорять, потрібно якось виділити час, піти попрацювати. Вони бачать все саме найкраще, вони бачать, що буде чудовий кінець. І видно, що ті люди радіють в цьому і переживають за діло Боже. Вони мають радість від того, що вони можуть послужити. Спілкуючись з іншими, також чітко видно, що вони знають все, абсолютно знають все, але негативне. Вони не мають цієї радості, вони не мають бажання пропустити цей робочий день, щоб піти в дом Божий, потрудитися. І я б чисто для себе зробив висновки, і на основі цього Слова Божого я провіряв самого себе. І хай Бог поможе кожному із нас подумати, порозсуждати над цим Словом Божим. Далі, для продовження своєї проповіді і нашого служіння, я маю бажання прочитати Перше царство, 27 голову, перший вірш. «І сказав Давид серце своєму: когда-нибудь попаду я в руки Саула, и нет для меня ничего лучшего, как убежать в землю филистимскую, и отстанет от меня Саул, и не будет искать меня более по всем пределам израильским, и я спасусь от его руки». І друге місце – це 1 цар, 30 голова, і з 3 стіжка, з 3 по 8. «І сказав Давид і люди його, і прийшов Давид і люди його к городу, і от он сожжен огнем, а жони і синея їх, і дочеря їх взяти в плен. І підняв Давид, і народ, бивши з ним вопль, і плакали, доколі не стало в них сили плакати. Взяти були в плен їх і обі жени Давида, Ахіноама, і ізраїльтянка, і Авіхея, бивши жена Навала. Давид сильно був смущен, так як народ хотів побити його камнями, ібо скорбів душою весь народ, кожний о синовях своїх і дочерях своїх. Но Давид укрепился надеждой на Господа, Бога своего, и сказал Давид Авиафару, священнику, сыну Ахимелехову: принеси мне ефод. И принес Авиафар ефод к Давиду. И вопросил Давид Господа, говоря: преследует ли мне это полчище дорогою, догоню ли я их, преследует мне это полчище, и догоню ли я их? И сказал ему: преследуй, догонишь и отнимешь. Я хотів би звернути сьогодні нашу увагу на дві такі думки, що Давид вопросив Господа, і перше, що Давид укріпився надіждою на Господа, і друге, що Давид вопросив Господа. В першому стіжку, в 27 голові, ми читали, що Давид і сказав Давид серце своєму. І ми цю історію дуже добре знаємо, я не буду дуже на ній зупинятися. Давид прийняв рішення, що йому за краще втікти від Саула,
Його підтримали 600 його вірних вояків, жінки, діти. І ось вони вирушили в дорогу. І, казалось би, все було прекрасно. Прийшли на місце до царя Гевського. Він їх зустрів, прийняв. І деякий час він там вже прожив. І прийшов момент, коли цей цар пішов війною на народ ізраїльський. І Давид також виразив своє бажання. Знову ж таки, казалось би, все складається в пользу Давида. Цар согласився, сказав, добре, можеш йти з нами. І коли вже вони вийшли, ці князі цього царя Гевського кажуть, ні, ми не згідні, щоб він з нами йшов, тому що він може перейти на сторону наших ворогів, тобто на сторону свого народу, і це не буде для нас на благо. І ось Давид повертається своїми вояками назад, і коли приближається до города Сікілага, бачиш, що город спалений. Маєток все його пропало, жінок нема, діти взяти в полон. І тоді Біблія каже, що вони сильно плакали. Сильно смутився Давид, написано. Я розумію, що він сильно смирився. І писання каже, що вони плакали до тих пір, поки не стало сили. І ось на ті моменти, що Господь укріпився надією, що Давид укріпився надією на Господа. І я почав роздумувати про наше життя, про нашу ситуацію, як в нашому житті. Да, зрозуміло, не завжди бувають такі ситуації, яка трапилася в Давида. Потеряв все, потеряв маєток, потеряв жінок, і не тільки він, а й ті вояки з ним були. І писання каже, що всі вони опічалися, плакали, поки в них не хватило сил. Але добре качество, це добрий навик мав Давид. Він зміг в цій ситуації укріпитись надією на Господа. І в нашому житті бувають різні ситуації. Може, хтось скаже, таких ситуацій, як Давіда, в нас нема чи не буває. Хоча бувають, і в нашій церкві недавно був випадок, що сім'я осталася без нічого, без маєтка, без всього. І в інших буває проблема, може, зі здоров'ям, в когось з роботою. Навіть якщо взяти новини, подивитися сьогоднішній день і взяти це все, так сказати, до серця, роздумати, зважити, то я розумію, що після цього потрібно нам шукати Бога, укріплятися надією на Бога, тому що зі всіх сторін нічого хорошого, війни, люди вмирають, там бідствия стаються, різні проблеми в людей. І тому я закликаю кожного із нас, щоб ми укріплялись надією на Господа. Я виділив три таких моменти, через що ми можемо укріпитися надією на Господа. Перший з моментів, це я собі зауважив, може хтось по-іншому скаже, я зауважив, що це через Слово Боже і молитву. Коли ми читаємо Слово Боже, воно нас укріпляє, воно нас піднімає. І кожен із нас може засвідкувати те, що були в нас моменти в житті, коли траплялися безвиходні ситуації, не було кому нас укріпити, не було, може, рядом нікого, або що були, ми не знали, як поступити, і ми брали читати Слово Боже. Бувало таке, що тільки відкриє Слово Боже, і якраз попадаєш на те місце, яке конкретно утішає, яке конкретно указує на вихід із цієї ситуації. Або коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо вихід. Недавно я слухав свідоцтво одного брата, який був в тюрмі. Це не такі далекі часи, це часи наших батьків. Десь серед нас є брати, ще які були в заключенні, вони є ще живі і свідками перед нас. І цей брат свідкує, що те руководство, я розумію, що це диявол так їх уже стучав, вони старалися убірвати для нього всякий зв'язок з рідніми, не давали переписки, не давали цих зустрічів, які хоча були положені, не давали. І їм показалось мало цього. Вони ізолювали його від усіх тих, які були в тій зоні, які були християни, ізолювали від всіх. Але їм показалося ще мало цього. І вони рішили ізолювати його від навіть цих людей, які нічим йому не могли духовно допомогти, простих цих заключених. І вони його тримали, тюрма в тюрмі, це одиночка. І якісь довші періоди, до 15 суток і більше. І він каже, коли було дуже важко, коли казалось би, все, не вистачає сил, не витримую. Він каже, я починав цитувати Слово Боже, я починав згадувати Слово Боже. І це укріпляло, це підтримувало, і Бог давав йому сили вийти із цієї
ситуації. Коли він виходив, люди не могли зрозуміти, як так, скільки суток пробув. Він виходив, на ногах він не міг стояти, не мав сили, тому що не давали тілесної піші. Але він виходив, він йшов і підбадьорив інших. До нього йшли з різними питаннями, питалися, як зробити, як поступити. І він мав сили, люди цього не могли зрозуміти. Ну він говорив, і він так розуміє, що це милість Божа, і це укріплення через Слово Боже. Я ж хотів би прочитати Луки, 21 главу. Тридцять шостий стих. І так, бодствуйте на всякое время і молітесь, да, і сподобитесь, і збіжать всіх-всіх будущих. Я прочитаю. І так, бодствуйте на всякое время і молітесь, да, сподобитесь, і збіжать всіх-всіх будущих бедствий і пристать пред Сына Человеческого. Ми бачимо, яку силу має молитва. Бодствуйте і молітесь. Друге, що я відмітив, це, що ми можемо укріпитися в надії на Бога, це обітниці Божі. На сторінках Слова Божого є дуже багато обітниць, через які ми можемо укріпитися. Я розумію, що найбільша обітниця для нас в Слові Божому – це в Ісусі Христі, що Він умер і воскрес за нас. В Іоанна 3,16 ми читаємо, що так Він полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Словом, всякий, я розумію своє ім'я, я бачу там своє ім'я, я розумію, що Бог і за мене конкретно пострадав, за мої гріхи. І це є велика обітниця Божа, що якщо я буду визнати Ісуса Христа своїм Спасителем, Він простить, Він дасть надію на вічне життя. Третє, що я відмітив, це милості Божі. В милостях Божих ми можемо також укріплятися. Ми з вами такі псалом, милості Господні, споминай, считай, всі їх до єдини в серці повторяй. Але ми, люди, часом здатні милості Божі розцінювати як якийсь щасливий момент, чи нашу якусь вмілість. І ми можемо собі це присвоювати, але милість, ми читаємо слово, що милість Господня обновляється над нами. І як добре, якщо ми ці милості замічаємо, якщо ми їх бачимо, перше їх потрібно бачити в своєму житті, а потім повторяти, розказувати дітям нашим, та й самому себе укріпляти в цьому. Я пам'ятаю, коли ще на початку наша церква образувалась, у нас було участкове служіння, і наші діакона, брат Коля, брат Вася, вони предложили таку, ну, якби на цій зустрічі момент, що кожен, хтось один із сім'ї, чи чоловік, чи жінка, кому краще, вставав і говорив про себе, ну, якби знайомий, хто він і звідки приїхав, скільки дітей. І вони сказали, хто має якесь свідчення чи якусь милість Божу, ви можете це засвідкувати. І я по сьогоднішній день пам'ятаю, як це було. Ми сиділи у цьому углі, і кожна сім'я, чи кожен, хто вставав, не було такого, хто не встав і не сказав про якусь милість Божу. Були молодші, були старші. Але всі, кожен мав що сказати. Це дійсно, це милість Божа, що до нас. І добре, коли ми ці милості Господні замічаємо, коли ми бачимо їх і згадуємо, і повторяємо. Друге, що в цьому місці, першому, що я прочитав, це Давид вопросив Господа. Є два моменти. Ми можемо вопросити Господа, всі, коли ми укріпились надії на Бога, в нас приходить віра, і ми просимо Бога, ми вопрошаємо. Але знову ж таки, є два моменти. Ми можемо вопросити Бога і не поступити так, як Бог сказав, або ж взагалі не вопросити Бога, а рішити поступити так, як ми рахуємо за правильне. Я хочу ще прочитати місце Єремії 42 глава з 1 по 6 стих. І приступили всі воєначальники, і Онанан, син Карея, і Єзанія, син Гошаї, і весь народ от мало до большого. І сказали Єремії, пророку, да падет пред лицо твоє прошення наше, помолись у нас Господу Богу твоєму обо всьому этому остатки, ібо із множества осталось нас мало, как глаза твої видят.
І сказав їм Єремія, пророк, слышу, помолюсь Господу, Богу вашому, по слову, словам вашим, і все, що відповість вам Господь, об'явлю вам, не скрою від вас ні слова. Вони сказали Єремію, Господь да буде між нами свидетелем верним і істинним о том, що ми точно виповнимо все з того, що пришлет тебе Господь к нам, Бог твой. Хорошо ли, худо ли то буде, но глас Господа нашого, Бога нашого, которому посилаем тебя, послушаемся, чтобы нам было хорошо, когда будем послушны гласу Господа, Бога нашого. Казалось бы, ці люди зробили все правильно. Вони розуміли, що потрібно попросити Бога. Вони позвали пророка, вони від малого до великого прийшли, казалось би, все прекрасно. І вони зложили свою нужду через пророка перед Богом, і пророк не відказав. Каже, добре, я представлю цю нужду, попрошу Бога, що Бог скаже. І вони якби дають обітницю, все, що не скаже Господь, ми виконаємо. Чи це воно буде худо, чи добре, ми все виконаємо. І коли пророк прийшов, їм і сказав те, що їм сказав Господь, 43 глава, 2 стих. Тоді сказав Азарія, син Асаїн і Іонан, син Карея, і всі дерзкі люди сказали Єремії, неправду ти говориш, не послав тебе Господь Бог наш, не ходіть в Єгипет, щоб жити нам там. В цій ситуації вони просили, щоб Бог відкрив, чи їм іти в Єгипет, чи ні. І пророк зробив все правильно, він представив цю нужду, через який час прийшов їм і сказав. Але Писання каже, що їм це не сподобалось. Це було не в їхніх планах, не в їхньому розумінні, їхнього розуму. І вони сказали, не Бог тобі сказав. Дуже є для нас це поучительна історія. Чи це місце Слова Божого? Ми, як коли вопрошаємо Бога, ми також часто в своєму розумі малюємо якісь плани. Ми маємо якесь вже рішення, ми маємо вихід із цієї ситуації, яка в нас склалася, але ми все-таки рішаємо попросити Бога. І буває, що Бог відповідає через дітей, буває, що через домашніх, через жінку, чи на роботі, чи в церкві, через служителя, і ми не соглашаємося з цим. Вопрошаємо, вроді би робимо все правильно, надіємося, що Бог дасть, чекаємо відповіді, але приходить відповідь. І дуже опасно тоді, коли ми стоїмо на своєму, коли ми поступаємо, як цей народ поступив, вони сказали, не Бог тобі сказав. І вони зробили так, як вони рахували, і воно не послужило для них благословенням. І хай Бог би нам допоміг, що в нашому житті, особливо молоді, дітям нашим, мати цей навик укріплятися в надії на Бога. І приходить віра. І тоді ми, коли вопрошаємо Бога, пильно слідкувати за тим, щоб нам не пропустити те, що скаже Бог. Бо Бог може сказати з іншої зовсім сторони, з якої розраховуємо ми. І дуже печально і скорбно тоді, коли ми поступаємо так, як ми розуміємо, хоча і вопрошали Бога, але робимо по нашому розумінні. І ще одне, що ми можемо приймати рішення, ми можемо приймати якісь дії, основуючись на тому, що ми бачимо, що ми розуміємо. Може, в якийсь моментах ми можемо робити основу на своїх фінансах, що ми можемо це зробити, на що нам вопрошати, воно правильно в наших очах. Це теж проблема. Коли прийшли Ісус Навін, вождь народу ізраїльського, коли він вів народ, прийшов, настав момент, що до нього прийшли і кажуть люди, що ми прийшли з далекої сторони, ми прийшли віддалеко від вас, ми не є ваші сусіди. І оцей хліб, який ти бачиш, що твій запліснений, він був теплий в наших руках. Одежі, які на нас вже зносилися, вони були нові. Мехи, які ми маємо при собі, ти бачиш, вони вже полатані, вони були нові. І Писання каже, що Ісус Навін, не попросивши Бога, разом з тими начальствуючими народи, які були при ньому, заключили завет. Але оказується, що вони були їхні сусіди, вони прийшли з обманом. І в цій історії ми бачимо, що Ісус Навін взагалі не попросив, понадіявся на те, що він бачить. Ситуація казалась більше, ніж реальна. Люди говорять правду, все свідкує те, що вони говорять. І хай поможе Господь Бог нам не орієнтуватися якимись речами, не орієнтуватися якоюсь ситуацією, а надіятись на Бога, вопрошати Бога,
не робити ніяких рішень, щоб це не було. Хоча ми можемо і рахувати, що воно щось невелике, не значаще для нас. Але хай Бог научить нас і дітей наших полагати свою надію на Бога, укріплятися в Бозі і вопрошати Бога. І коли ми вопрошаємо, бути дуже і дуже уважним, коли Господь дасть нам відповідь, що ми це зрозуміли, хай поможе нам цьому Господь, а йому за все хай буде слава. Амінь. Сил земной борьбе, о, Боже.
Для назидання церкви ми вислухаємо вірш «Вірність», після чого сестри Сніжана заспівати псалом. Слава Богу! Да будет благословенно имя Господа. В Библии написано, Христос сказал, будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. Верность. Пусть жизнь Иосифа уроком будет для многих нас, которым часто жизнь невыносимой кажется и трудной, и ропщим мы пред Богом, и грешим. Бывают годы трудных испытаний, что тянутся безрадостно, бескрайне, и мы в недоумении, в отчаянии, в немой молитве руки воздеваем. Пусть наши судьбы нам необъяснимы, и нет ответа на вопрос, за что же они с судьбой Иосифа сравнимы, а это нам о многом говорит. Не сразу нам доступны Божьи планы, не сразу они просты и понятны, как и Иосифу в начале рабства, когда продали его братья. Но главное в одном – в терпении и в преданности Богу своему. Он, будучи с Иосифом в пленении, столь высоко вознес его главу. Не унывайте в час своих несчастий, и в безнадежности своей судьбы. Не забывайте, Бог глядит всечасно, как на земле живут его сыны. И ваша верность Господом учтется, и вера, что прошла через огонь, стократную наградой обернется, победы славной лучезарным днем. Бог был к Иакову так близко, но годы долгие Господь молчал, когда тот плакал о любимом сыне и за погибшего его считал. Но почему уже лишь по дороге, когда Израиль знал, что жив Иосиф? Опять услышал он Господен голос. Но разве объяснишь пути Господни? Не сразу Божьи планы перед нами своею открываются картиной. Порою ждать приходится годами, чтоб их потом узнать необходимость, чтобы потом узнать, что все ко благу, чтобы потом сказать, какой ты мудрый, и быть сердечно благодарным Богу за счастье, что, конечно, еще будет. Слава Богу!
Родина, царство священное, как далека ты и в тот час близка. Я ощущаю твое вдохновение, Родина, вечность моя. В небо бескрайние, вдали туманные, часто, так часто глаза возношу. Там, в вышине океана безбрежного, вечность, отчизну свою нахожу. Родина, царство небесное, жизнь и надежда моя. Я воспеваю тебя своей песнею, верю, войду я в тебя. Ты мне дороже земли сей тревожной, ты мне прекраснее, чем солнце восход. Как бы желал я узреть тебя сердцем, понять, как мир твой глубок. Там, в небесах, в той желанной отчизне, ждет мой Спаситель меня. Слышу, зовет он, скорее придите, голос его приглашает туда. Родина, многие души в блаженстве там отдыхают, окончив свой путь. Нету там больше тревог, испытаний, нету греха там, мой друг, не забудь. Песня хвалы никогда не умолкнет, льется потоком в живых тех краях. Там на груди Иисуса смолкает горькая песня, рыданье и страх. Родина, Бог мой великий, скоро узру я безбрежный простор, скоро ли ласка с отцовской обнимешь, грудь мне согреешь с собой. Кто бы помог мне земли сей печальной, мирно, как птица, вспорхнуть, чтобы забыть суету всю греховную, вольно под небом вздохнуть. Сила, где силу найти необычную? Друг мой, она нам дана, кровь, что стекала из ран тех пречистых, силу в себе излила. Сила дана для принятия каждому, сила лишь в крови Христа. Он обещал в небесах всех собрать нас в доме родного Отца. Близко, уж близко тот день восхищения, силой своей он нам крылья вручил. Силой своей воскресит он исцеление тех, кто в крови его грех свой омыл. Там, в небесах, в лучезарной отчизне, вместе сольемся единой хвалой. Там будем петь мы духовные гимны, петь, ликовать со Христом. Родина-мать, как детей всех обнимет, сердце согреет навек. Тяжести горя Спаситель сам снимет, снимет тяжелый твой крест. Родина, нет тебя краше, жизни дороже ты мне. С болью в груди о тебе вспоминаю, с радостью в сердце пою о тебе. Все бы отдал до конца и до края, все, что имею, сердце и жизнь, чтобы в тебе, моя мать неземная, вечность свою проводить. Родина, дом мой отцовский, Бог мой, Отец мой, родные края. Буду хвалить тебя вечной песнею, Родина, вечность моя. Аминь. Я знаю, Бог творит, что нужно.
Отцу віряю болі хлопоти. Он не увидит огорчения и не услышит слова ропота. Я не посмею недоверие набросить тень на волю Вышнего. Полюби милосердия, Он не пошлет страдания лишнего, Бог полюби. Читаємо один вірш Слова Божого. Перша книга царів, 17 розділ, 37 вірш. «І сказав Давид, Господь, который избавлял меня от льва и медведя, избавит меня и от руки этого филистимлянина. И сказал Саул Давиду, иди, і да буде Господь з тобою. Особливу увагу хотів би звернути на останні слова, слова Саула в адрес Давида. Іди, і да буде Господь з тобою. Брати мої сестри, яке це велике благословіння, як це приємно чути в адрес свій, коли хтось так благословляє тебе. Я так сьогодні звернув увагу, два проповідники звертали увагу на те, щоб Бог благословив проповідників, співаючих. Я так собі думаю, напевно, всі брати хотіли б отаке слово почути від вас, коли вони встають на це місце, щоб ви своїми устами сказали в своєму серці, Боже, благослови його. Чи то він старший, чи то молодший, чи то в середніх роках. Боже, благослови його. Нехай буде благословенно слово в його устах. Іди, і да буде Господь з тобою. Будучи царем на той час Саул, сталося так, що філістимляни вийшли війною на Ізраїля. І дуже нам відома ця історія. Так сталося, що Давид прийшов до братів навідати їх, провідати і узнати, як їх справи. Батько його післав. І коли він прийшов, він почув, як філістимлянин Голіах виступав і робив визов. Хто вийде із вас, із вашого війська один чоловік, і ми сразимося. І хто кого сразить, той тому будуть раби. І коли Давид це почув, читаючи це місце, я думаю, Давид возревнувало Господі. І каже, що я піду і сражуся. І цей ця розмова дійшла до Савула, до царя, і коли його цар покликав, він теж саме цару каже, цар, нехай ніхто не боїться, я піду і сражуся з цим чоловіком, бо він так поносить військо Бога Ізраїльового.
І Саул каже, ти не зможеш це робити, бо ти молодий, а він від юнацтва воїн. Але не зупиняється Давид на цьому, він каже, раб твій, коли пас овечки в домі батька свого, то бувало так, що приходив лев чи медвідь, і він нападав і взяв, і брав із стада овечку, то я доганяв і забирав. А навіть коли він нападав на мене, то я брав його за косми, роздирав і вмерщвляв. Так буде і з цим необрізаним. І після цих слів ми чули, Саул каже до Давида, іди, і нехай буде Господь з тобою. Брати мої сестри, я думаю, читаючи це місце в ці останні дні, я так подумав, Господи, на місці Давидовому, чи Давид той час, ну, до нього прийшла така думка, що ззаді тебе за спиною весь Ізраїль, доля Ізраїля, ти рішаєш долю Ізраїля. Чи зараз, через декілька хвилин будуть рабами, чи вони будуть вільними. Я думаю, що коли навіть побачили брати Давидові, що Давид пішов на боротьбу, напевно, увесь Ізраїль щось подібне в своєму серці сказав, нехай буде Господь з ним. Нехай Господь буде побираючий. Тому що я знаю, що Ізраїль бачив в своєму житті не раз силу Божу і руку Господню, яка була охороняюча і благословляюча. Я б хотів би, щоб кожен із нас звернув увагу на це слово, яке сказав Саул, яким благословив Саул Давида. Іди, і нехай буде Господь з тобою. Дорогі мої брати і сестри, чи завжди ми в нашому житті можемо відчувати, що Господь з нами йде в ту чи іншу дорогу, куди ми йдемо? Чи завжди ми, батьки своїх дітей, коли вони відправляються з наших домівок, можемо сказати, іди, і нехай буде Господь з тобою. Дорога молодь, чи завжди ви можете відчувати Бога, навіть тоді, коли батьки вам говорять, що нехай буде з вами Господь, але ж ви знаєте, куди ви йдете, чи ви можете відчувати, що там буде з вами Господь. Як це важливо, як про це потрібно кожен день нам дбати і прикладати зусилля і старання, щоб де б наша нога не ступала, щоб з нами був Господь. Ми бачимо результат. Давид пішов, і Господь був з ним. Слава нашому Богу! Я пригадую ще одного царя, який воцарився після свого батька, коли помер Авія, і воцарився Аса, син його, на царство. І написано там, ми читаємо, що він іудеїв покликав до того, щоб вони навернулися до Господа. Він відмінив у всіх городах іудейських висоти, статуї розрушив і навертав людей в своєму царстві, щоб вони шукали Господа. І написано там, коли ми читаємо, що був мир і спокій в його царстві. Але ж прийшов час, коли виступив на нього один цар, набагато сильніший цар, набагато сильніше в нього було військо, чим в Аси. І ми читаємо, що Аса покликав до Господа. І він сказав, Господи, хіба ж не в твоїй руці захистити сильного або безсильного? Ми, каже, до тебе взиваємо, захисти нас, тому що ми на тебе уповаємо. І коли ми там читаємо далі, ми бачимо, що Господь був з ними. І Господь поразив тих ворогів. І ми бачимо, що в той момент, коли ось Господь вступився, в другому ж розділі написано, що на Азарію, сина Одєдова, зійшов Дух Господній, і він вийшов на зустріч Асі і сказав, послухай мене, Аса, і весь Іуда і Веніамін, Господь з вами, коли ви з ним. Брати мої сестри, ось секрет, коли Господь з нами. Тоді, коли ми з ним, коли ми його шукаємо, коли ми, вставши з самого ранку, починаємо шукати Господа, ми його знайдемо, і тут він далі говорить, «Если будете искать его, он будет найден вами, а если оставите его,
Он оставит вас. Господь с вами, когда вы с Ним. Брати мої, сестри, давайте ми провіримо, чи з нами є Бог, чи ми є з Богом. Якщо ми з Богом, обов'язково з нами буде Господь. Брати і сестри, нехай би допоміг нам Господь глибше вникнути в ці слова, що значить «нехай буде Господь з тобою». Пам'ятаєте, в свій час Ізраїль відступив від Бога, відійшли вони від Бога, і поклонялися іншим богам. І написано, що до того вони дійшли, що обніщав Ізраїль. Тому що мадіїтяни приходили із своїми стадами і витоптували їхні посіви, їхні поля, і їм не залишалося нічого. І тоді, коли вони це побачили, написано, що возопили вони до Господа. І в той час являється ангел Господній до Гедеона, який виколачував пшеницю в точилі, і каже: «Господь з тобою, муж сильний!» І коли Гедеон почув ці слова, то в його появилося питання: «Господи, якщо ти є з нами, то чому нас це постигло? І де всі ті чудеса, про які нам говорили батьки наші, що ти рукою сильною вивез з дому рабства, що ти являв свою силу і славу серед наших батьків? Якщо ти з нами?» І ангел каже, щоб він йшов і вивів, і збавив народ свій від ворогів. А він каже: «Як я це зможу зробити? Тому що я і моє плем'я в коліні Манасіному, то саме є бідне. І я самий менший батька свого. Я є ніщо». Але зверніть увагу, там каже ангел Господній: «Господь з тобою піде. І ти отримаєш перемогу». І коли ми дійсно читаємо цю історію, то є велике чудо, то Господь поборав за народ свій. Тоді, коли людина... Коли народ починає шукати Бога, він є найдений. Він є найдений. І він є реальний і відповідаючий Господь. Але подивіться, коли звернувся Господь до Гедеона, в його появилося таке питання: якщо Господь з нами, то чому нас це постігає? Як багато людей в наш час, молодших і середніх віком, говорять, що ось ви розказуєте, що колись Бог являв свою силу і славу, що раніше так не було, а чому зараз цього нема? Я хотів би повторитися, давайте подивимося і провіримо, чи ми є з Богом. Чи Господь є з нами? Бувають такі моменти, ми на сторінках багато місць Писання знаходимо, що дійсно Господь був з людьми, але ж вони проходили великими долинами. Вже сьогодні було в вірші зазначено про Йосипа. І ми там читаємо, що Господь був з Йосипом. В домі Потіхвара все йому оцей чоловік доручив, і з ним був Бог. Він був благословений в ділі рук його, Бог благословляв його. І здається, чому? Навіщо, щоб таке трапилося, щоб він попав до в'язниці, тоді, коли Господь з ним. Нехай би Господь зберіг його від цього. Але коли ми читаємо: і в темниці був з Йосипом Бог. Чому? Тому що Йосип був з Богом. Тому що він боявся Бога. Брати мої сестри, подивіться на Іова, за якого сам Бог каже до сатани: чи ти звернув увагу на раба мого Іова? Тому що нема такого чоловіка, богобоязнений, справедливий, удаляючийся від зла. Але ж сатана попросив: дозволь, я торкнуся його. Я дещо візьму в нього. Бог був з Іовом, але дивіться, що сталося. Є такі моменти, коли люди відходять від Бога, і Бог попускає. Пам'ятаєте, коли Мойсей вів народ ізраїльський, і після того, коли він зійшов з гори, коли вони почали вбили собі Бога і поклонялися йому, після того Господь каже так до Мойсея, до народу ізраїльського, що я не можу з вами йти.
Бо якщо я піду з вами, тому що ви народ жестокий, якщо я піду з вами, то я в одну минуту вас поражу. І каже, так знімить одежі свої, украшення свої. І я, каже, тоді подивлюся, що з вами зробити. Брати мої сестри, я, каже, не можу з вами йти. Перш зніміть оте все, що воно мені не угодно, що воно не до вподоби мені зніміть, я тоді подивлюсь, чи з вами йти. А Мойсей, раб Божий, чоловік Божий, каже, якщо ти не підеш з нами, не виводь нас звідси. Я розумію, що Мойсей розумів, що значить Господь, що був впереді, щоб Господь йшов з ним в стовбі облачному і огненому. Тому що багато бачив Мойсей, і він цього хотів. І він це просив: Господи, якщо ти далі не підеш з нами, не виводь нас далі. Не виводь нас звідси. Пам'ятаєте, в свій час Ахан? Йому полюбилася та одежа, слиток золота. Ізраїль пішов на Гай, щоб завоювати, кажись, зовсім маленьке місто, і тут поразка. Чому? Ісус навіть роздирає одежі. І питання, чому? Чого так сталося? Господь з нами, а Бог каже, я не з вами. Ізраїль згрішив. І тому поразка. Нема мене там з вами. Тому що закляте в стані. Полюбилося одному. І весь народ страдає. Господь з вами, когда ви з ним. Брати мої сестри, як це важливо розуміти. Як про це потрібно дбати і пильнувати кожний крок нашого життя, щоб завжди попереду нас йшов Господь. Тоді ми будемо благословенними. Я пригадую одну сім'ю, і знову заповіта, написано про неї, що до того дому так любив заходити Ісус Христос. Це дім Лазаря, Маркви і Марії. І так сталося, що одного разу заболів Лазар, і на той час не було Ісуса Христа в тому домі. На четвертий день прийшов Ісус Христос, коли Лазар помер. І пам'ятаєте, там написано, коли почула Марква, що йде Ісус Христос, вона вийшла йому на зустріч і сказала такі слова: Господи, якщо б ти був здесь, не умер би брат наш. Марква твердо вірила і знала, якби Христос був з нами, якби на той момент, коли Лазар був при смерті, був в домі Ісус Христос, він не помер би. Ісус його ісцілив би, він був би здоровий. Якби ти був з нами, не помер би наш брат. Дорогі мої брати і сестри, можливо, у вашому домі щось подібне є. Ваш син чи дочка померли духовно. І можливо, ви сьогодні думаєте, ну якби ось в той момент, коли це починалося, якби Бог зупинив, не помер би він, не помер би вона, не померла б вона. Але пам'ятайте, там далі написано, Христос каже, воскресне, брат твій. Чи ти віриш цьому? Вона каже, я вірю, що останній день воскресіння воскресне, мій брат. І там далі вона йде до Марії і каже, учитель здесь і зов'єт тебе. Брати мої сестри, я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні почув цей ніжний Божий поклик, що він тебе мене зове, щоб ти завжди постарався, щоб бути разом з ним. Він є сьогодні серед нас. Він є на цьому місці. Учитель здесь. Якщо ти хочеш бути з Богом, він є сьогодні серед нас присутній. Скажи йому все. Можливо, потрібно, як Слово Боже каже, зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, розпитайте, де дорога добра, ідіть по ній, знайдете спокій душам вашим. Можливо, потрібно зробити зупинку. Можливо, потрібно оглянути свої дороги, перевірити свої стежки, коли ми залишили Бога, з якого часу ми не відчуваємо, що Бог з нами не йде. Ми не бачимо успіху в наших трудах, земних і духовних. Брати і сестри, варто, Слово Боже це каже, зупиніться,
на дорогах ваших. Розпитайте, розузнайте, ідіть по тій дорозі, і будете мати спокій, будете відчувати, що Бог з вами. Учитель здесь і зов'є тебе. Нехай би Господь допоміг нам в наші дні, останні дні, які ми живемо, останній час, подбати про те, щоб Господнє благословіння супроводжувало нас, щоб Господь був з нами, щоб Господь був з нашими синами і доньками, щоб кожний ранок могли сказати в адрес своїх синів і дочок: «Іди, і нехай буде Господь з тобою, охороною і благословінням». Дорога церква, давайте ми в цей час зараз помолимося нашому Богу, подякуємо Богу за це служіння і попросимо, щоб надалі Він був з нами. Молимось, амінь. Ава Отче, алілуя. Кербала гітеремене, чібара баде есту бідламене. Урбала гатеремене, чібара баде сатин. Ава Отче, алілуя. Господи, я тебе щиро дякую, що до цього часу, Боже, твоя рука сильна і могутня, вона нас проводила, вона нас берегла, вона нас тримала, вона нас вела прямі стежками твоїми. Я дякую тебе, Боже, я славлю тебе, Отче, хвала тобі, слава тобі, цар царів, подяка тобі, Батько добрий. Благослови нас надалі, веди нас, Господи, будьте з нами, будьте нашим благословінням, тобі, в наших стежках, в наших дорогах. Нехай твоя охорона буде, нехай твоє благословіння нас супроводжує. Наші дороги, прибі, нехай прибі, буде видна твоя рука, охороняюча і благословляюча. Ми на тебе уповаємо, Господі, да не посоромимося. Боже, в час труди, прибі, веди нас, Господі. Навіть коли долиною смерті і тіні поведеш, допоможи нам не злякатися, тому що ти з нами. Алілуя, алілуя, Ава Отче, слава тобі. Хвала тобі, Отче Святий, подяка тобі, Батько добрий. Благословен ти, Бог Ізраїлів, благословенне ім'я Твоє святе, амінь. Ава Отче, я дякую тебе, я славлю величаю ім'я Твоє святе, що ти є вірний у обітницях своїх, що ти при мені залишаєшся вірний по сьогоднішній день. Тільки нам поможи бути тобі вірними. Тільки нам поможи, Господи, не залишати тебе, а завжди мені старатись виконувати твої заповіді. І ти будеш з нами, алілуя. І ти будеш з нашими синами і дочками. Ти її будеш благословляти і охороняти, милувати і спасати. Алілуя, алілуя, Ава Отче, амінь. Благослови, благослови надалі церкву. Будь з нами, Господи, надалі. Будь охороною і благословінням, брамі, для кожного родини. Ім'я Твоє нехай буде прославлене. Дорогий наш Господь, ми тебе щиро дякуємо за те, що твоя рука не покорочила. По сьогоднішній день вона є простерта над всіма, Боремі, тими, хто боїться тебе і шукає тебе. Ти, Боремі, зберіг нас. До цього місця ми тобою збережені. Слава тобі за це. Ми дякуємо за це служіння. Ми дякуємо за слово твоє, яке сьогодні ти до нас говорив. Господи, поможи нам зрозуміти, поможи нам його прийняти, поможи нам його в житті своєму виконати, щоб бути завжди з тобою, щоб завжди були місць старатися, щоб ми шукати тебе. Тоді ти будеш знайдений нами, тоді ми будемо благословені тобою, тоді будуть благословені наші сім'ї, наші родини. Церква буде благословена тобою. Поможи нам, Господі, завжди, Господі, мати це, Боремі, мати цю потребу, мати цю нужду, Боремі, щоб завжди, Господі, ти був з нами. З місця цього розпочинаємо, з цього місця, з миром твоїм, благослови нас по наших дорогах, по наших домівках, по наших працях, Боремі, благослови. Будь з нами на всякому місці. Тобі за все слава, честь і хвала тобі по віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Дорогі брати і сестри, я думаю, що я довго не затримаю, тому що вже час наш пройшов, але ми ще маємо одну працю, ще маємо помолитися перед лицем вічного Бога за наших ближніх, за наших братів і наших сестер і їхні проблеми. І разом з тим тут є подяки, і будемо разом дякувати Господу, тому що Він є Господь. Бог наш Небесний дарував нам милість у цей вечірній час, у тому уголочку землі, Церкві Божій, зійтися для слави Божої, зійтися і перед Слово Його, прославляти Його і слухати, назидатися цим чудовим співом. Я благодарю за всю активність братів, сестер, які участвували. Хай Господь благословить і воздасть. І я бачу Боже благословення. І цей спів, який лунав, і ці вірші, моя душа назидалася в тому, і я славлю мого Спасителя. Я зачитаю записочки, які прийшли сюди, і ми помолимося. Хай Господь благословить, щоб нам з миром Божим розійтися з цього місця. І так, як Ілій сказав, іди з миром, і дай сповнити, Бог Ізраїлів дай сповнить желання Твоє. Про те, що ти молився, про те, що ти молишся, про те, що ще буде молитися, хай Господь ісполнить желання серця по волі Божій. Читаю записочки. Брати та сестри, ми, батьки, хочемо подякувати вас, коли ми просили за нашого сина помолитися, щоб Бог благословив руки врачів при операції. Операція пройшла успішно. Дякуємо за молитву, хай Богу буде слава. Бог чує молитви церкви. Слава Богу, чує молитви церкви. Брати та сестри, подякуйте Богу за те, що Він зберіг нашу сім'ю в аварії від серйозних травм. Нехай Господу буде слава. Віталій і Велера Губарик. Трапилося так, що вони попали в аварію не по їхній вині, але й сталося так, що там був Бог. І всі залишилися без серйозних травм. Слава Всевишньому Богу! Ми разом подякуємо нашого Господа. Брати і сестри, у мене завтра буде важливий тест. Прошу вас, помоліться, щоб Бог допоміг здати цей тест. Хай Господь благословить. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог оградив його від всього гріховного і недоброго. Чуєте? Да благословить Господь і оградить, батьки. Брати та сестри, Церква Божа, дуже прошу, помоліться за нашу сім'ю, щоб Господь вступився і розрушив всякі плани ворога. Дорогі брати і сестри, помоліться за нашого сина і невістку, щоб їх Господь навернув в церкву, просять рідні. Прошу підтримати в молитві за покаяння чоловіка. Брати та сестри, помоліться, будь ласка, за мене. Мені будуть завтра робити укол в шию. Нехай Бог благословить руки врача, сестра Марина. Хай Господь і цю справу благословить. Дорогі браті і сестри, пише вам просьбу Людмила Потько. Помолітесь, пожалуйста, за моего родного брата, за Ваню Ваниловича, щоб Господь исцелил его. Ване болят ноги, он не ходит совсем. Диагноз ревматоидный артрит. Ваня живет в Белоруссии, ему 55 лет, он верующий. Сердечно благодарю. И еще у меня есть огромная благодарность Господу. Помолимся, брати і сестри. Я зачитаю лише один вірш із Євангелія від Марка, 5 розділ,
36 вірш. Но Ісус услышав сії слова, тотчас говорить начальнику синагоги: «Не бойся, тільки веруй». Алілуя! Чуєте? Ще одне слово Господнє на остаток до наших сердець, браття і сестри. Не бойся, тільки веруй. Християнин, якщо ти з Господом і Господь з тобою, не бойся. Алілуя! І Господнє благословення, воно буде з тобою. Дорогі брати і сестри, почувши слова, що прийшли вже від начальника синагоги, кажуть: не утруждай учителя, уже пізно, померла. Але він, Ісус Христос, сказав, для нього нема пізно, тому що все возможно віруючому і все возможно Господу. Хвала йому, браття і сестри, слава йому і за все благословення цього вечора, що ви мали цей уют в Домі Божому, в Домі молитви, при всьому, що Господь послав нам сьогодні, пищу для наших сердець. Ми восхвалимо того Царя Господа, який позаботився за цей вечірній час, за цей сіл Божої благодаті. І попросимо, щоб Господь явив милість за ці нужди. Прошу встати для молитви. О, чудний пастир, я благодарю, я славлю тебе, Христа Бога жизни. Алілуя. Раміна греберебера глойдес. Алілуя. Благодарю тебе, слава тобі, честь тобі, благодарення тобі, Отець мой, кремене веребре глаудес, ібо ти чуєш наші молитви, рамалаудес, і наші желання, і наші прошення, алілуя тобі, слава, слава тобі, рамалаварбара груте, ребене веребре глейдес, алілуя, раміне груес, кривітура бала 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 глаудес, кремене віска біт, кремене рудара бала бала глойдес, кремене веребре глаудес, кривіт фремене бала глаудес, кимит, алілуя. Слава, слава, слава тобі, Рамуна Руска, ремене веремене глаудескимін. Алілуя, слава тобі, Христос Господь, ібо ти благословив твій народ, ремене веремене глаудес, і твоє благословення то чудно, ремене веремене глаудес, і твоя благодать є дивна, ремене глаудес, устрояюща я, ремене веремене грута, ремене веремене глаудес, і міром, і любов'ю віюща я, ремене веремене глаудес. Алілуя, слава, слава тобі, ібо ти обратив твоє внимання на нас, Господь, сьогоднішнього вечора на цьому місці, от престола благодаті. Алілуя, слава тобі, хвала тобі, раміне урмеле велебене глойдес кімін. Господи, хвала тобі, благодарність тобі, Ісус. Ми з радістю предстоїмо перед тобою, Господь, як було проспівано у знакомі двері. Алілуя! Алілуя! Раміне скібет фрамана глаудет. Господи, бо ми до тебе йдемо. Ми приступаємо до престола благодаті. Алілуя! І восхваляємо тебе, царе Господа, Бога сил, за благословення твоє, Боже мой, за те, що ти з нами, Бог наш, Ісус. Хвала тобі, слава тобі, Боже мой, що ти укріпляв наш дух, амінь, що ти навчав нас путям твоїм, щоб ми стремились бути з тобою, алілуя, і щоб наші путі і помисли серця були угодні тобі, амінь, алілуя, раменегейдес, хвала тобі, Христос. Ти утішав нам словом Твоїм нас, Господи, Ти укріпляв нашу віру. Хвала Тобі, Ісус, слава Тобі, Боже мой. І ми щасливі з Тобою на цьому уголочку землі. Алілуя, прийшовши в дім молитви, восхваляти Тебе, Царя Господа. І ми представляємо пред лицем святим Твоїм і ці благодарності, які тут записані. Боже, слава Тобі! Слава Тобі! Алілуя Тобі, Христос! Ти був там при тій операції. Амінь. Хвала тобі, рамене верге, скрібір глаудес. Алілуя. Благодарю тебе, Христос, і восхваляю разом з народом твоїм, Боже мой. І надалі благослови, Господь, то синочка. Милость твоя дана ото йдет, рамене верге, глаудес. А благодать твоя наповнена. Боже, ти зберіг, Боже, від каліцтва сім'ю брата Віті і Вєри. Боже, хвала тобі. Слава тобі. Алілуя. Рамене гойде, скібір фрамен, ібо то милость твоя і благодать твоя, Боже, зберегла і сохранила. Слава тобі, Христос! Разом з тим, Боже, тут записані нужди. Господи, Боже, не остав їх, Христос. Ми всі, Боже, представляємо їх перед твоє святе лице. Ти бачиш хворих, ти бачиш брата хворого там, в Білорусії. Господи, яви милость твою, Ісус, крамана бараудес. Ібо який би там не був діагноз, Господь, а ти мертвих воскрешає. Слава тобі!
Алілуя, ремене гейне скремен. І потому зціли його ноги, Боже мой. І я ви милость твою раді твоє свято імені Боже. І всіх хворих, Боже мій, навіть і тих, хто не написали тут, і брата Віктора, Господи, неоставно, являє яви твою силу во благодаті твоєї, Боже мой, ти бачиш тих дітей, за яких просять, Боже, щоб ти оградив від всякого недоброго, від всякого гріха і зла. О, Дух Святой, времена гаудес, і я розумію, кожний батько і мати, амінь, на цьому місці, вони нуждаються в тому, щоб і діти наші були ограждені силою свише і кров'ю Сина Божого. Алілуя, рамене вергейдес, Господи, благослови явиків і милость. І ти, котрі відійшли і не знають тебе, Боже мой, які, Боже, не відкриті серця для тебе, Боже, коснись, коснись Духом Святим через Слово Твоє, Боже мой, щоби прикословення благодаті було і сили Твоєї, для того, щоб вони розуміли, що є Ти, спасительна сила, і мир, і покой даєш. Помилуй і благослови, Господь. Благослови, коли розійдемося, і в дорозі храни, і милість являє, да буде милость Твоя з нами, і над нами Твоя благодать. Во ім'я Ісуса Христа тобі хвала і честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Благодать Господа.